Під крики «Ганьба» 31 серпня парламент проголосував за зміни до Конституції. Депутати, які не підтримали законопроект, переконані, зараз змінювати основний закон не на часі. Крім того, він не пройшов громадського обговорення. Не знаю я, чому сказав, що я нічого навіть і не знаю. Навіщо вони ці зміни? Давайте щось будемо рішати з цією війною, а потім будемо зміни. Ми не маємо такої інформації, нам не надають, особливо для тих, хто живе в селах, наприклад. Туди інформація практично не доходить про ці зміни. Люди в селах не знають, які будуть зміни і як вони впливають на їхнє життя далі. Пояснити, чим загрожують запропоновані зміни до Конституції, взявся громадський рух «Народний контроль». По всій Україні активісти розмістили інформаційні куби, де чітко описані всі ризики. Це і амністія терористів, і узурпація влади замість обіцяної децентралізації. Конституція – це не президент, Конституція – це не прем'єр-міністр, Конституція – це навіть не парламент. В першу чергу це народ. Народ має визначитися, чи готовий і чи він схвалює такі зміни, бо 5 стаття тієї самої Конституції чітко гласить, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Саме тому народний контроль, зважаючи на той піднятий градус у суспільстві, йде до людей і веде роз'яснювальну роботу, що саме означають ці пункти. Будь-які зміни, які повинні вноситися до основного закону, мають бути написані лише за згодою українського народу. Хіба нас хтось питав, тим паче у такий складний для держави час. Чи будемо переписувати її під кожного правителя? Україна має бути унітарною державою. У народному контролі кажуть, сутички перед парламентом у день голосування – це неприпустима форма боротьби. Саме тому активісти і зайнялися просвітницькою роботою. Додають, Конституцію не можна змінювати поспіхом і в час, коли на сході України йде війна. Я воював на востокі України. Я знаю багато погибших хороших ребят, багатьох, які ранені. Знаю, хто вижив і намагається зараз тут вижити. І я не знаю, хто може простити ворогу, який з нами воює. Матері погибших, сироти чи вдови. Народний контроль закликає житомирян не бути байдужими до власного майбутнього і не дозволити вирішувати долю держави без участі самих українців.